Про благочинну акцію Анна Ліщина дізналася більше року тому в соцмережі. Уже тоді вирішила, щойно наважиться на зміни в образі, обов'язково волосся віддасть саме на перуки для онкохворих. Дізналася про дану ініціативу через Фейсбук. Активні люди почали розповсюджувати дану інформацію, що збирається волосся, і будуть створюватися перуки для діток онкохворих, які втратили волосся. Малі, дорослі, дівчата, навіть хлопці зрізали волосся, довге волосся. І це так підбадрювало. І особисто від мене, так, то я вже була готова зрізати волосся, то просто такий момент настав і зрізала. Ініціювали челендж львів'яни. Анна зв'язалася з активістами, заповнила необхідну анкету. Волосся відрізала відповідно до рекомендацій, косу надіслала поштою. Зв'язалися, сказали, так, ми можемо прийняти, хочемо і раді, що ви долучаєтеся до акції. Упаковується хвіст в папер, щоб він не скатався, не збився і відсилається. Виготовлення перуки – процес тривалий. На одну необхідно зібрати волосся кількох донорів. Свої коси жертвують не лише жінки, а й діти, і чоловіки. На даний момент ми вже зібрали 27 перук. Для виготовлення однієї перуки нам потрібне волосся від 3-5 дівчаток. Челендж стартував наприкінці минулого року. Нині участь в акції взяли десятки людей з різних регіонів України і навіть за кордоном. Благодійники запрошують долучатися до акції і інших. На даний момент до нас приєдналися дівчата вже зі всієї України, а також з Німеччини, з Польщі, з Англії. Якщо ви хочете приєднатися до нашої акції, можете нам написати на нашу сторінку в Фейсбуці «HFOSHA». Ви можете доєднатися, здавши своє власне волосся. Якщо ви вже маєте зрізаний хвостик, який має менше 5 років, також можете нам написати або його надіслати. Або ж можете пожертвувати кошти на виготовлення перук. На Кіровоградщині онкохворими дітками опікується благодійний фонд «Янгол життя». Кажуть, втрата волосся для дівчат – великий стрес. Часто у них навіть виникають комплекси. Инициатива замечательная, потому что прежде всего это поддержка. На первом блоке химиотерапии, как правило, девочкам приходится прощаться со своими волосами. Для них это очень тяжелый эмоциональный момент, потому что каждая девочка, она хочет быть красивой. Анна Ліщина розповіла, коли волосся відросте, знову обріже його на перуки для онкохворих. Це круто, коли долучаються, змінюються самі, змінюють світ довкола. Також, якщо відросте до певної довжини, то, звісно, можна відрізати, чи волосся не шкода. Із Кіровоградщини свої коси на благодійність відрізали двоє дівчат. Наталка Маринець, Сергій Баранюк, Валерій Клюєнко. Телевізійні новини CBN.